22 січня. Сьогодні церква у календарях згадує святого мученика Полієвкта. В Малій Азії у місті Мелітені жили два римських воїни. Один з них на ім'я Ніярх був ревним християнином, а другий його найщиріший приятель Полієвкт був ще поганином. Хоч через часті бесіди з Ніярахом він уже знав основи християнської віри і знав святе письмо, котре обидва спільно читали. Ніярх, як ревний християнин, готувався до смерти, однак жаль стискав його серце, що найкращий його приятель Полієвкт залишиться сам і, наляканий переслідуванням, не прийме Христової віри. Та невимовна доброта Божа. Полієвкту у сні явився сам Ісус Христос. Він зняв з нього військові обладунки, накинув на плечі світлий плащ і дав йому крилатого коня. Коли Полієвкт прокинувся, його серце палало любов'ю до Спасителя. Він швидко побіг до Ніярха і все розповів йому, а насамперед про свою готовність постраждати за Христа. І на словах він не зупинявся. Пішовши в місто, Полієвкт перед багатьма людьми плюнув на царський декрет і подер його на шматки. Очевидно, після цього його чекало мучеництво. Дорогі в Христі, брати і сестри, звернімо увагу на вірну дружбу цих приятелів. Один за одного співпереживали і дбали про спасіння. Не про те, що нас тут чекає на землі, а про вічну нагороду в небі.